1 червня працівники Центру дитячої та юнацької творчості влаштували для своїх підопічних невеличке свято в зв'язку з Днем захисту дітей. Також до свята долучилась заступник міського голови Наталія Чижевська і дала дітям настанову. Ми маємо з вами вирости справжніми громадянами України, отакими ух, які будуть робити нашу Україну сильною, незалежною, яскравою, розвинутою державою. Доля України в ваших руках, і ви це маєте дуже чітко усвідомити. Сьогодні ви діти, але завтра ви ті люди, в руках яких буде наша держава Україна. Тому сьогодні ви маєте навчитися всім тим якимось навикам, які допоможуть вам стати в житті успішними людьми. І Центр дитячої та юнацької творчості, він всіляко сприяє тому, щоб ви були класними, розумними, розвинутими, креативними. Перш ніж почати святкові розваги, діти розписали прапор для бійців Збройних сил України. Вони побажали їм здоров'я, миру та скорішої перемоги. А на передову його передасть військовослужбовець Роман Чиркін, який, користуючись нагодою, також привітав дітей зі святом. Я хочу вас привітати зі святом. Я думаю, скоро буде мир, і ми все робимо заради того, щоб був мир, щоб ви жили в безпеці, і все робимо заради перемоги. Після руханки і веселих ігор діти поділились своїми враженнями і показали отримані подарунки. Розкажи, будь ласка, що сьогодні тут відбувалося? Конкурси, ігри, всякі руханки. А яка саме гра найбільше сподобалась? «Вперед до перемоги». Ми тут грали у різні ігри і отримали подарунки. А що тобі подарували сьогодні? Мені подарували таку настільну гру «Менеджер» і кольорові олівці. Дітям сподобалось свято з руханками, подарунками і смаколиками. Вони отримали від святкування багато позитивних емоцій.